І ми розпочинаємо фінальну панельну дискусію на сьогодні, під час якої говоритимемо про збереження згуртованості на місцевому рівні під час війни, про єдність і роль громад у цьому процесі, про те, як її віднайти, як її відновити або як її втримати там, де, на щастя, все ще процеси об'єднання потужні і залишаються. І я рада представити вам наших доповідачів і доповідачок, які на цій панелі будуть усі у залі офлайн. Це Олена Швидка, голова Іванівської громади Чернігівська область, Сергій Пересунько, голова Широківської громади Миколаївська область, Юрій Степанець, виконавчий директор Асоціації громадської ініціативи України, Антонела Вальморбіда, генеральна секретарка Європейської асоціації місцевої демократії і модераторка цієї панелі Анна Новосад, співзасновниця благодійного фонду SafeAid. Тож, починаємо. Дякую, Яно. Усім вітання. Сподіваюсь, ви ще маєте трішки енергії на цю останню панель. Мені як модераторці хотілося б, аби вона була дуже практичною, аби ми говорили про практичні речі, про відновлення, про те, якими є інструментами збереження цієї згуртованості, про яку говорила Яна. І я дуже рада, що сьогодні на панелі у нас є, власне, практики, так, тому що і пані Олена, і пан Сергій представляють ті громади, які надзвичайно сильно постраждали від російського вторгнення, які були регіони, яких були звільнені в різний час, відтак тривалість окупації, тривалість обстрілів була різною, і тепер наслідки також в їхніх масштабах різні, і це ті громади, які потребують надзвичайно багато допомоги, але які в той же час не сидять і не чекають, поки ця допомога надійде з Києва, а працюють активно самі, аби її залучати. І також з нами є представники і громадянського суспільства, яке є таким надзвичайно важливим елементом в збереженні української державності, і міжнародні партнери, яких критично важливо в адекватний і конструктивний спосіб якось вбудовувати всю цю систему і історію з відновленням. Дуже прикро, що немає пані Олександри Азархіної, тому що все ж в цей час Міністерство відновлення має критичну роль, і мені особисто дуже хотілося з нею обговорити, як, маючи таку центральну роль Мінвідновлення, в тому числі з точки зору залучення ресурсів, як зберігати всі ті здобутки децентралізації, які були, і як держава взагалі планує зберігати оцей правильний баланс між розподілом допомоги на відновлення, пріоритизацію і допомогою тим, кому вона перш за все потрібна. Але оскільки немає нікого від уряду, тому будемо обговорювати досвід громад у співпраці з урядом зараз. І, пані Олено, я почну з вас. Ваша громада в Чернігівській області, всі знають, які страхи окупації і повномасштабного вторгнення вона пережила. І ви одна з тих керівниць громад, які надзвичайно активно зараз працюють над, не зараз, навіть, а з першого дня деокупації, звільнення області, працюєте над відновленням. І я особисто, наш фонд працює також чимало в цій громаді, загалом в області. Це просто фізично видно, як ця громада, як населені пункти в Іванівській громаді змінюються на очах щоразу, як проїздиш. А якщо ви могли поділитися своїм досвідом того, як ви організували цей процес? Як ви організували процес взаємодії з владою? Чи вдається вам залучати від них ресурси і в який спосіб, і що діє, і що ні? Як ви взаємодієте з міжнародними партнерами, і чи є в цій всій екосистемі також роль для громадянського суспільства? Дякую за запитання. Всім доброго дня. Спочатку трішки скажу про свою громаду. Моя громада дуже маленька, 7 тисяч населення, яка знаходиться під Черніговом. На жаль, так сталося, що ми опинилися в окупації, і не тільки в окупації, але і в зоні активних бойових дій. Тривала ця окупація зовсім недовго, рівно місяць, але за місяць ми зазнали тих страждань, які, мабуть, деякі громади і за весь час окупації не зазнають. Із 4 тисяч житлового фонду 2015 зруйновані або пошкоджені.
смертність у громаді зросла порівнянні з 21 роком у 14 разів. Одне село, всіх людей одного села повністю зігнали у підвал місцевої школи і місяць тримали. Я можу навіть сказати, що без їжі і без води, тому що те, що люди могли їсти, не можна назвати їжею. І тут 30 березня 22-го року їх вигнали. Вони від нас тікали. І після обіду, десь годині о 5-й, з однієї сторони я повертаюсь, стоїть моя сім'я і дивиться на мене. У мене нема будинку, у мене немає рідних, бо хтось із них помер, а хтось був убитий. А з іншого боку, тисячі очей, які дивляться із такою ж ситуацією, питають, що робити. А я сама не можу придумати, що мені робити і з чого починати. І в той момент, я думаю, я прийняла правильне рішення. 31 березня зранку я зібрала свою громаду і просила допомоги саме у людей. Я не знала, хто в мене із працівників моїх залишився, хто не залишився, не було зв'язку, не було нічого. І тому на зустріч зі мною прийшло все село, тому що інші села були заміновані і ходу туди не було зовсім. Більше тисячі людей прийшло на зустріч. Я просила допомоги саме в людей. І просила людей, що давайте згуртуємося, і кожен зробить те, що зможе. Так утворився волонтер 31 березня 22-го року, утворився у моїй громаді волонтерський штаб. І першим, що ми зробили, це зробили перепис населення. І що мене здивувало, у моїй громаді в окупації було не 7 тисяч населення, а 9,5. До мене в громаду приїхали ховатися з Чернігова, з Києва. І так щодня волонтери робили перепис населення, щоб розуміти, як роздавати гуманітарну допомогу. Але буквально за декілька місяців ця гуманітарна допомога зробила найгірше, що могло зробити, посварила людей, бо гуманітарка – це зло. Вересень місяць 22-го року. Треба було цей потяг якнайшвидше зупинити. Звільняють Ізюм, звільняють Куп'янськ. У мою громаду привозять чергову гуманітарку. Я переганяю 2 пустих буси, відкриваю двері і пропоную людям занести гуманітарку для людей з Куп'янська. І з того часу моя громада почала допомагати іншим. Поряд з тим, у квітні місяці я бачила, як мої люди виїжджають просто, бо не було де жити, не було чого їсти, не було шкіл. Вся комунальна власність, яка була у громаді, вона була або зруйнована вщент, або пошкоджена. І близько 50% населення з'їхало з громади. І тут мені першими на допомогу прийшла саме влада, саме обласна адміністрація, в якої ми просили матеріали, а волонтери починали ремонтувати житло. І саме з цього почалася вся відбудова. Кожен волонтер, який приїжджав, він привозив з собою друзів, родичів, знайомих. І таким чином ми у своїй громаді змогли заключити більше 40 меморандумів із різними фондами, міжнародними організаціями. І почали відбудовувати. За мету поставили, перше, що треба було зробити, це лікарські заклади. Ми їх дуже швидко відновили. Це 2 амбулаторії у нас на території. На жаль, ФАПи у нас, 3 ФАПи були вщент зруйновані. Але щоб повернути населення, треба, щоб були навчальні заклади. Це була основна мета. Я не знаю, яких зусиль це потребувало, працювали всі.
Працювали і донори, працювала і громада, але поряд з нами були також люди – батьки, діти, вчителі і просто сільські жителі, які ремонтували наші школи. І 1 вересня 2022 року всі мої школи відкрили двері офлайн. Діти сіли за парти. І на кінець 2022 року при переписі населення ми нарахували 80% жителів нашої громади в себе вдома. Це була так звана перемога. На даний час ми маємо вже 4 громадські організації, які активно займаються написанням грантових проєктів. Всі ті люди, які були диванними критиками, які казали, що все не так і бути, ну, треба все робити по-іншому, ми стараємося залучити у різні робочі групи, і вони тепер працюють на громаду і розказують людям, як потрібно працювати. Кожен у своїй сфері. Хто хоче займається спортом. Я ніколи не казала, що культура буде на потім. Директорка центрального будинку культури, яка з палаючого будинку викидала свою 6-річну доньку і катила просто по городу, щоб спасти. Бачила за собою, бо поряд із її будинком знаходилася її робота. Центральний будинок культури також палав. І людина втратила водночас і будинок, і роботу. Тому я не могла цим людям сказати, що співати будете потім. Ні, у квітні вони потихеньку співали. Дитина, в якої 12-річна дівчина, піаністка, в якої розстріляли батька, дуже довго не могла сісти за піаніно. Але от такими вчинками, що вона просто приходила і слухала, менше ніж за рік вона сіла за клавіші. Це, я вважаю, дуже велика перемога у тому, що дуже треба і психологічно людей налаштовувати на життя, що життя продовжується і треба жити далі, хоча і в період війни. Громада згуртована у тому плані, що кожному дається можливість займатися тим, чим він хоче. Хтось співає, хтось танцює, а хтось плете сітки і заливає окопні свічки. І у такій згуртованості ми можемо напрацьовувати різні проєкти, різні речі і таким чином розвивати громаду. Я не втрачаю можливості за любе запрошення, на яку панель, куди б мене не запросили, я не втрачаю можливості їздити і кричати на весь світ те, що відбувається з нашою країною. Крайня точка, де я була за цей період, це навіть Японія. Мені приємно, що весь світ знає Україну. І ми повинні всі довести світові, що ми люди, ми зараз є тим живим щитом для Європи. Ми, наші воїни, наші хлопці, наші дівчата зараз боронять не тільки нашу неньку Україну, вони боронять весь світ від того жаху, який напав на нашу Україну. Так, в свій час, під час повномасштабного вторгнення, мені здається, Чернігівщина, Іванівська громада, інші стали таким щитом перед подальшим наступом росіян на північ країни. І мені здається, ми багато чому завдячуємо і винні цим людям. І, звичайно, відновлення тут має відбуватися значно-значно активніше за підтримки не лише самої громади, а й інших стейкхолдерів у цьому процесі. Ви, пані Олено, розповіли таку історію, знаєте, про самозарадність, про те, як ви, як звичайні прості люди, намагалися зробити, що могли в цих умовах. Якщо можна, перед тим, як ми перейдемо далі до інших спікерів, можете кілька слів розповісти про те, все ж, от як ви організовуєте свою співпрацю з точки зору відновлення з державною владою? То ви думаєте, так, от у мене є
лікарня, у мене є школа, в мене є ще такий об'єкт інфраструктури. Це я хочу адвокувати, лобіювати через Міністерство відновлення, шукати кошти там, а ось це я буду просити партнерів, донорів чи там якісь громадські організації. От як ви організовуєте для себе цю логіку? Це перше, а друге, і це буде в мене також питання до пана Сергія. Чи відчуваєте ви, що на центральному рівні є достатньо розуміння потреб різних громад, так? І розуміння того, в який спосіб вам допомогти? Перше, що треба було, ну, перше, що я вважала, що треба зробити, це звести все докупи. Скласти всі пазли, що зруйноване, що пошкоджене, і розставити чітко пріоритети. Мені пощастило із депутатським складом. Да, 5 депутатів у мене воюють, але всі інші на місці, і вони всі, практично всі були в окупації, вони активно беруть участь в цьому процесі. Тому у мене є з ким радитись. У мене створені робочі групи, і я дуже активно спілкуюся зі своїми мешканцями через різні месенджери. Я завжди задаю питання або опитування на кшталт того, яку чи потрібно там укриття в дитячому садку робити першим, чи амбулаторію. Люди приймають активну участь у цьому просто своїм голосуванням. Зараз ми закинули в Ягідному, дуже сильно обговорювався меморіальний комплекс, чи потрібно його створювати, чи не потрібно. Дуже багато було обговорення, я бачила саме київлян, але все ж таки, закинувши у своїй громаді, це я побачила зовсім інший результат. Тому у цих процесах, перше, ми створили базу відновлення в комп'ютері. Ми фільтруємо інформацію ту, скільки пошкодженого, скільки зруйнованого, і вносимо по ходу дані, що у нас відбудовується. Тому ця статистика і ця інформація у нас постійно оновлюється, і вона є. Пріоритети також розставлені. Далі ця інформація, ви якось її адвокуєте, лобіюєте на рівні Міністерства відновлення? Чи цим займається область? Я намагаюся допитатися, аби інші громади, знаєте, які мають поки що менше досвіду, або які будуть відновлюватися, коли звільняться інші окуповані території, от вони розуміли, в який спосіб це робити так, аби це спрацювало. Першочергово треба зробити проєкти. Без проєктів нікуди рухатися не можна. Якщо є проєкт, то його можна закидувати куди завгодно. Хоч на рівень держави, хоч міжнародним донорам, є що запропонувати. Але коли людині нема чого запропонувати, просто кажеш, що в тебе розбита школа, любий донор тебе запитає, скільки це буде коштувати. Тому першочергово треба зробити проєкти, проєктно-кошторисну документацію, щоб можна було показати. І треба донору або державі показати, що в цій школі навчається стільки-то дітей, що вона дуже необхідна. Тому от таким чином я вважаю найкраще працювати тільки через проєкти. Зрозуміло. Ми ще повернемося до вас. Я ще випитую деякі алгоритми вашого успіху. І, до слова, всіх закликаю, це не так далеко проїхатися в Іванівську громаду, не так далеко від Києва. Це дійсно важливий приклад того, як ефективно можна шукати, залучати ресурси іззовні, і як згуртовувати громаду, аби відновлюватися. Пан Сергій Пересунько, голова Широківської громади, якщо Іванівська, інші громади на півночі були таким щитом з північного напрямку, то Широківська громада поряд з багатьма іншими на Миколаївщині слугували таким щитом на півдні. В Широківській громаді пан Сергій розкаже більше, але оскільки ми там як фонд теж працюємо, тому я чимало знаю про цю громаду, там одне село було окуповане, а решта фактично були фронтом, так, багато місяців до моменту звільнення Херсона, і руйнування там, звісно, ну, це, якщо Київщина, Чернігівщина – це трагедія, то там це помножено на 2. І, звичайно, в таких умовах, а ще, знаєте, є ефект того, що це далеко від Києва. Партнери, та й навіть центральний рівень, не особливо часто можуть і хочуть туди їхати. І це, насправді, велика проблема, що ми настільки концентруємося, ми,
перепрошую, партнери, та на тих регіонах, куди швидше доїхати. Пане Сергію, який ваш досвід наразі? Так, ви лише фактично його розпочали, та не так давно. Ваш досвід відновлення, як ви пріоритизували ці процеси, яким ваш є досвід співпраці з центральною владою, так, з урядом, якщо він є? Яка у вас взаємодія з ОВА? І загалом, як ви намагаєтесь організувати процес залучення партнерів для відновлення у громаді? Дякую. Дякую вам за запитання. Всім доброго дня. Дякую за запрошення. Я тільки що слухав колегу. І ви знаєте, напевно, в кожному селі, в кожній громаді, де побували такі трагічні події, всіх історія співпадає. Але все-таки коротко хочу розповісти про нашу громаду. Згуртованість, звичайно, ми, українці, всі згуртовані. Ми були згуртовані і зараз згуртовані. Да, є питання. Да, є питання, по яким зараз не можемо знайти навіть в нас в громаді єдиної точки. Але це і є демократія, це і є рівноправ'я. По Широківській громаді, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, ввели в воєнний стан, звичайно, це був перший виклик для місцевого самоврядування. До цього в нас були написані проекти, які планувалося втілювати в життя в 2022 році. І це був початок 2022 року, ви пам'ятаєте. Все зупинилось. Все зупинилось. І в кінці лютого до початку, до середини березня в громаді було більш-менш спокійно. Люди займалися чим? Громада займалася чим? Тим, що збирала речі першої необхідності, медикаменти, генератори, паливо для Збройних сил України. Але на початку березня через нашу громаду почала йти ворожа техніка. У нас були сформовані такі загони самооборони. Ми це все слідкували, ми рахували, десь приблизно нарахували 1500 одиниць, пройшли через нашу громаду. Всередині березня вже почались обстріли. 22 березня наше село Червона Долина обстріляли 8 годин почали бомбити. Для нас це, ми не знали, що таке війна. Ми чули про війну, ми бачили по телебаченню. А коли дійсно починають бомбити, і населення ще не виїхало, да, просили виїжджати, але на той момент населення не виїхало. І в 8 годин безпроривно бомблять село. Були перші загиблі, були перші поранення, були повністю зруйновані будинки. І за короткий період, це буквально 5-6 днів, з громади виїхало 90% населення. Повністю, в першу чергу, евакуювали дітей, пенсіонерів. Зразу ж цих людей вивезли. Одне село, на жаль, у нас було в окупації. Це Новопетрівка. Це, до речі, найбільше наше село, де найбільше було наших жителів. І після цих подій 8 місяців нас безпроривно бомбили. Селище Широке, це центр громади, було знищено, пошкоджено на 95%. Коли припинилися активні бойові дії, в цьому селі, я не знаю, яким чином, 4 будинки тільки, такі, що не були пошкоджені. Всі остальні або повністю були зруйновані, або були пошкоджені. Були зруйновані, пошкоджені, зруйновані школи, дитячі садочки, будинки культури, ФАПи, амбулаторії. Центр надання адмінпослуг повністю був зруйнований. І коли в листопаді місяці наші хлопці,
відігнали ворога на лівобережжя, звичайно, треба було повертати людей. Світла не було, інтернету не було. Тому телефони, друзі телефонували. Знаєте, як сарафанне радіо у нас в Україні, кажуть. Пустили, повертайтесь, люди. Вже більш-менш тут стало спокійно. У першу чергу надавалося людям, звичайно, це в першу чергу це були районна військова адміністрація, обласна і, звичайно ж, гуманітарна допомога. Я маю на увазі по будівельним матеріалам. Але в першу чергу тоді тільки ми могли дати людям плівку, ОСБ, цвяхи, про шифер мови не велося, про вікна, двері на той момент мови не велося. Але люди все одно почали повертатися. Люди все одно почали хоча б той плівкою, це ненадовго, тому що вітер зривало все. Але люди все одно почали накривати, забивати, тому що всі хотіли зберегти те, що залишилося в нашій громаді. Як контактували з людьми? Як сказав, з людьми з центральною владою, з обласною зараз, владою. Зараз, так, я ж до чого йду. Да. Як контактували з людьми? Звичайно, на той момент це були сходки, це були зібрання. Тому що, як я сказав, інтернету не було, світла не було. І почти кожну неділю влада, депутатський корпус, збирали людей, обговорювали, що нам далі робити. Поставили першочергове. Ну, першочергове – це всі. Перше – це світло. Тут, звичайно, за підтримки РЕС, РЕМу. І громади самі натягували провода. І всі не очікували, що так швидко все зробимо. У нас світло появилося вже всередині січня. Друге – водопостачання, цивільні будинки. Потім вже йшли заклади охорони здоров'я, заклади освіти і, звичайно ж, останнє – це повернути наших приватних підприємців, наш бізнес, наших землекористувачів, щоб повернулися і почали працювати. Яким чином це робити? Де брати кошти на це? Звичайно, першочергово ми зробили перелік тих об'єктів, які ми хочемо відновити. Донесли це все районної військової адміністрації, обласної військової адміністрації, йшли з ними перемовини, вирішили, що ми можемо відбудувати за державний бюджет, що за місцевий бюджет, а що вже звертатися до допомоги донорів, до допомоги. І цей пазл? На сьогоднішній день центр надання адмінпослуг будується, розпочалося нове будівництво. Да, задача, правильно ви сказали, задача громади була швидко зробити на це проєкт. Швидко виготовити проєкт. Без проєкту нічого не буде робитися. На сьогоднішній день за кошти державного бюджету будується центр надання адмінпослуг. Виготовлюється проєктно-кошторисна документація на нове будівництво школи в Червоної долині. І звернулися до донорів, знайшли донорів, тягнемо водопроводи село Червона долина, село Широке. Юліт, дякуємо, з Юлітом ми зараз співпрацюємо, виготовлення проєктно-кошторисної документації в селі Новопетрівка, повністю заміна водопроводу. Ну, ось так, да, от так працюємо. Дуже дякую. Я до слова зазначу, що Юліт дійсно допоміг, власне, Червоній долині, про яку пан Сергій згадує. Ми у фонді SafeEd спільно за підтримки Юліт робимо там таку тимчасову школу в будинку культури. От Широківська громада загалом це громада, де, ну, поправте мене, пане Сергію, але мені здається, шкіл не залишилося. Тобто росіяни, як і більшість інших громад, били по школам особливо, і з доступом до освіти все погано. Але що є в таких громадах, до яких дуже рідко партнери хочуть доїздити, це діти.
В Червоній долині, якщо не помиляюсь, зараз скільки? 180 дітей? Так, 174. 174 да? дитини. Так. Зараз там є, школу розруйнували, нагадайте, ФАПом чи Іскандером, словом, її немає, просто внуль. Але поряд зберігся будинок культури, який за підтримки Юліт ми зараз переробляємо в таку невеличку тимчасову школу. Знаєте? І от мені здається, коли ми говоримо про це велике відновлення, яке колись може трапитися, зустрічаємося на цих конференціях в Лугано, в Лондоні і так далі, мені в цьому дуже бракує якогось, знаєте, контексту. А коли ось до моменту, коли настане це велике світле майбутнє, а що між зараз і ним? Та? Де ось ця тимчасова, швидка політика допомоги? От мені, пане Сергію, цікаво, чи ви взагалом розумієте, яким є цей підхід до відновлення у влади, і чому, чого вам, як керівнику громади в країні, яка мала надуспішну реформу децентралізації, та, от як громадам і в який спосіб розраховувати на підтримку держави? Як загалом політика відновлення в нас взагалі влаштована? То ви це розумієте як представник громади? Мені просто хотілося, знаєте, що після цього івенту ми якісь тези донесли урядовцям, які, на жаль, не змогли приєднатися. Звичайно, повинна тісна співпраця бути з районною військовою адміністрацією і обласною військовою адміністрацією. Без тісної співпраці з обласниками, я так скажу, нічого не буде. Також, саме головне, як вже зазначалося, це проєкт. Проєкти. Будуть проєкти, можна подавати і можна про щось говорити. Якщо ми говоримо про проекти, наприклад, відновлення школи, в Широківській громаді зруйновано скільки шкіл? Дві школи повністю, і одна пошкоджена. Так. Поки їх відбудують, це мільйони євро, і це не один рік роботи. А що от між тим? Та? І як планується це питання вирішувати, та, перш за все, Міністерство відновлення? Ось це питання, яке мене дуже турбує, мені, принаймні в сфері освіти, мені дуже бракує політики відновлення, аби всі розуміли, як нам не відновити доступ до школи, як будівлі, а доступ до сервісу. А його можна робити не лише в будівлі, погодьтесь. Ми ще повернемося до вас, пане Сергію, так, в цій розмові. З нами сьогодні є Антонела, яка представляє Антонела Вальмарбіда, генеральний секретар Європейської асоціації місцевої демократії. Антонела, I'll address you in English, if I may. You have... Буду звертатись до вас англійською, якщо можна. У вас величезний досвід участі в демократії, співпраці між місцевими урядами і національними урядами. З вашого досвіду в ситуації України, що можна запозичити з вашого досвіду? Тому що це те, що нам не вистачає в Україні, дуже не вистачає. У нас це вузьке місце, коли уряд централізований всюди, але часто не розуміє фактичної ситуації на землі. Тобто, що ви думаєте, ми можемо врахувати з вашого досвіду? У вас є презентація, якщо хочете, можете показати. Так, є презентація, але я можу коротко сказати усно, вступ зробити, зв'язок з тим, що ми чули вже сьогодні, і сказати, наскільки це надихає для мене, як це надихнуло мене, і як це важливо було дізнатися про роботу одне одного. Хотіла пов'язати свій внесок в демократії з участю з першою панелью, як ми можемо краще відбудувати і як ми відбудовуємо Україну, як ми можемо відбудувати і демократію краще. І це також шанс збудувати кращу демократію, не тільки кращі будівлі. І в перспективі не тільки в Україні, те, що ми вивчаємо не тільки в Україні, але в інших місцях, в Європі і по всьому світу, що краща демократія не просто обрані інституції або інституції, які теж є викликом в Україні, але
У нас є також державні службовці, які можуть працювати, але з нашої перспективи місцева демократія заснована на підході з боку громади. Це не просто вибори. Демократія – це не просто вибори. Демократія – це коли у нас є громадське суспільство і громадяни є частиною цього суспільства. Тобто радикальна зміна, яка важлива для України, це громадяни мають бути не просто бенефіціарами, які тільки отримують, вони мають бути частиною формування політики, формування рішень. І цьому я бачаю наш внесок. І я бачу, що новий фронтір, який ми називаємо місцева демократія, він надає багато можливостей громадянам, і у них з'являється можливість робити свої внески в рішення, в управління. І від цього в цьому коріниться стійкість, тому що і зараз, і в майбутньому нам доведеться, як Альда в післявоєнних, в 90-х в Балканах ми працювали, в післявоєнних районах, і післявоєнна ситуація потребуватиме також згуртованих громад, не тільки війна. І вони основуються на сильних зв'язках між місцевою владою і громадянами. Нам не треба, щоб просто громадяни сиділи і очікували, коли їх обслуговуватимуть. А влада тільки надавала послуги. Новий фронтір – це демократія з участю. Це інша концепція, яку порівняно з яку ми почули від чудових учасників панелі. Це ми говоримо не тільки про демократичні місцеві громади, ми говоримо про громади, які турбуються. Демократія фактично також це коли ви одне про одного турбуєтесь. Це коли взагалі-то оце, що я почула від попередніх спікерів, це справжній приклад демократії. Це спільнота, яка турбується про одне одного. Це коли інституції і політичні інституції, але інституції громадського суспільства, які турбуються одне про одне. Тобто фронтір демократії, і багато починає про це говорити, про турботу одне про одного, як це відбувалося тут. І це, скоріше за все, буде важливим для України сьогодні. З мого досвіду, мій досвід з Україною почався багато років тому. Я часто кажу 2012 рік, але, мабуть, навіть ще раніше. І я маю сказати, що я пережила тут чудові випадки. Я прожила чудові випадки, коли ми співпрацювали з громадами. У нас агенції демократії. Я покажу слайди на мапі. І те, що ви говорите, що вузьке місце в взагалі-то вузьке місце в Європі теж воно вузьке в цьому спілкуванні з владою. Тут, звичайно, у нас екстремальна ситуація. Але це як демократія з участю, ваш досвід, те, як люди згуртувалися, важливо для всіх. І в тому числі, звичайно, тут, в Україні. Я покажу вам кілька слайдів про те, як ми робимо свій внесок в ці сталі муніципалітети і згуртованість під час війни. Панда, як ми, у нас члени із громадського суспільства і з уряду, тобто з обох боків.
І для нас важливо побудувати цей зв'язок між місцевою владою і громадою. Тому що для нас належне управління – це зусилля всіх, хто живе на території. І громадське суспільство, і місцеві влада, особливо на місцевому рівні, ми взагалі-то говоримо про тих самих людей. Це ж ті самі люди. Ті, хто були лідерами громади, вони повернулися до цієї самої спільноти. Вони ж там і діяли. Далі, на наступному слайді у вас є карта України. І для всіх нас в цій кімнаті місцева демократія – це не ідеологія, це конкретний спосіб вирішення проблем. Для нас місцева демократія, місцеві органи самоврядування, які при собі працюють з громадянським суспільством – це розв'язання проблем в екологічних питаннях, міграційних питаннях. Також гендерних питаннях, питаннях прав людини, що стосується уповноваження молоді, все це є місцева демократія. Отже, це справді підхід щодо вирішення проблем. Чи могла би я? Я хотіла би поділитися з вами. В Україні в нас є учасники, в нас була зустріч зі членами організації «Місцева влада, регіональна влада, групи громадянського суспільства». І ми застосовуємо в Україні, що ми робимо в інших частинах Європи. Отже, ми їх об'єднуємо, і в даній в надних громадах ми здійснюємо проекти. Часом дрібні, часом великі, і ми запрошуємо і підтримуємо діалог та співпрацю. Крім того, там, де ми можемо, також працюємо над питаннями місцевої демократії. Методологія, з методології – це місцеві неурядові організації з багатьма заінтересованими сторонами на багатьох рівнях. Сьогодні в попередніх панелях ми казали про багаторівневі речі, місцева влада, регіональна, національна влада, але для нас також це багато заінтересованих сторін. Отже, ми підтримуємо, щоб місцева влада співпрацювала з громадянським суспільством. Агентство місцевої влади – це інструмент, що підтримується Радою Європи в 90-х роках на Балканах після війни, в першу чергу. Потім в Східній Європі, супроводжуючи роботи Ради Європи в цій частині світу, у нас 17 агентств місцевої демократії тепер є. І це є інструменти з багатьма заінтересованими сторонами багаторівневої співпраці, включаючи європейських партнерів, які є частиною також нашої характеристики. Оце є мапа, яка матеріалізує на ваших очах, що таке агентство місцевої демократії. Сині квадратики – це є там, де ми, в нас вже є агентство місцевої демократії. Ми відкрили в Дніпрі в 2015 році. Ви можете бачити довкола синіх квадратиків Дніпропетровської області цілий ряд партнерів. Отже, ми підтримуємо постійне партнерство між європейськими та українськими партнерами, залучаючи міста, регіони, групи громадянського суспільства. І на місцевому рівні ми вже оживляємо це партнерство, тому що інше питання, як же нам підтримувати дане партнерство між, наприклад, в даному випадку, українськими та європейськими партнерами. Отже, ми оживляємо це партнерство різними типами проєктів. Кожне агентство місцевої демократії має власний план заходів, де Україна не є лише проблемою, а де Україна стає також ресурсом. Отже, що ви робите, що стосується уповноваження молоді? Що ви робите, що стосується захисту довкілля? Це означає, що наші європейські партнери не лише нам дають, але також отримають. Тому що для всіх нас Україна не має бути лише проблемою, але також ресурсом.
Отже, це також дозволяє спільно і зростання даного партнерства, обопільне зростання. Також в Маріуполі було агентство в 2017 році відкрито. І, звичайно ж, ми перевели всіх людей, персонал до інших місць, і тепер вони працюють. Трохи розпорошено по Україні, але принаймні в них є місце для роботи в Києві. І також працюємо з громадою Маріуполя, щоб підтримати їх з багатьма партнерами з Європи. Наприклад, у нас є нові муніципалітети, які хочуть зрозуміти, як же допомогти громаді в екзилі. І підписали меморандум про взаєморозуміння з Одесою, з декількома партнерами, що там є, і з усім, всі інші агентства стадії підготовки. В нас є пілотна ініціатива з ЮЛІД, ми дуже вдячні, я дуже вдячна за дану ініціативу, за залучення деяких з цих партнерів, які є в у Всесвіті когорті ЮЛІД щодо створення агентства місцевої демократії в Харківському області, Дніпропетровській області. Чому ми думаємо, що це агентство місцевої демократії і дана методологія може бути корисна для України, зокрема? Тому що даний підхід з багатьма заінтересованими сторонами, місцева влада, громадянське суспільство, які співпрацюють разом, це як гарантія для даної згуртованості. Це буде означати невеличкі та більші програми. Місцева влада, громадяни в даних громадах мають відновлювати довіру. Це означає, що співпраця щодня з над деякими великими та дрібними ініціативами. Це довгострокове партнерство, тому що коли я говорю про Україну та Європу, я кажу, що Україна потребуватиме великої допомоги, тривалої допомоги, тривалої дружби, щоб пройти дуже тривалий шлях. Я хотіла би сказати, що один з тих агентств Боснії та Герцеговини сьогодні відсвяткувало 25 років своєї діяльності. Отже, це досить тривала дружба. Я часто кажу, що наше агентство місцевої демократії більше принесло на Балкани і також тут в Україну тих людей, які, ніж будь-хто ще інший, будь-хто інший. Дана співпраця людей з людьми важлива для побудови стосунків і також допоможе вам зміцнити цей європейський підхід, який у вас є. Це гнучко та швидко реагує, тому що щороку агентства місцевої демократії перевизначають свої плани заходів в залежності від ситуації. І ми знаємо, що тут в Україні все зміниться. Дуже сильно, щомісяця все міняється, можна сказати. Отже, нам треба допомогти в такому гнучкому підході. Перевизначення плану заходів щороку. Це є також міська дипломатія. Мери з Європи спілкуються з мерами, і громадяни з Європи спілкуються з громадянами України. Це міська дипломатія долає і додає до іншої дипломатії. І це важливо. Наприклад, наше агентство місцевої демократії були створені в Сербії, коли була повна ембарго в Сербії, і був ще Мілошевич на своєму місці, і дана місто до міста і громада до громади, це дозволило зв'язки, навіть коли це було неможливо. Я би сказала, що це створює можливості також для неурядових організацій та роботи щодо адвокації на європейському рівні, тому що на цьому я буду завершувати. Україна прямує до дуже складного процесу, а саме європейської інтеграції. Я часто кажу, що європейська інтеграція та ваш вступ до ЄС, за це будуть голосувати європейські громадяни. Не забувайте про це. Ті, хто будуть вирішувати, чи будете ви в ЄС або ні, їх тут немає. Тому що вони в Брюсселі, це є рада одноголосна, яка буде вирішувати, чи Україна стане членом ЄС або ні. Або навіть
Шлях доступу. Що ж ми робимо з нашими ініціативами? Ми повідомляємо європейським громадянам, чому це так важливо боротися за Україну. Отже, в нас є всі ці партнерства, аж від півдня в Італії або десь в Португалії. Не забувайте, що вам потрібна Португалія, щоб за вас голосувала. Не лише Польща та Словенія. Також всі ці люди ось там, із цією дружбою між європейцями. І ми щиро віримо, як хтось сказав, що ви тепер боретеся за нас. Ми переконуємо європейців, що це є колективна боротьба за демократію, за нас. І це є, я би сказала таке слово італійське, «in lavoro certosino». Це означає щось дуже дрібне, certosino, дуже дрібна робота. На одній зустрічі поза іншою, одна людина поговорить, потім інша. І ці дуже, дуже дрібна робота створює масову підтримку. Тому ми думаємо, що якщо ті люди, як ви, серед експертів та в цій кімнаті, ми зробимо невеличку краплю, але це увільється в величезну масу підтримки. Дуже дякую за те, що ви робите для України, для громад, щоб кожен європейський, ну не кожний, але багато європейських громадян будуть пам'ятати, що війна триває, і Україна – це не проблема, Україна – це рішення багатьох проблем. І невеличке питання до вас. Є багато громад, які нас слухають наразі онлайн. Практичні питання. Чи можуть вони отримати доступ до асоціації, якщо так? Чи є такі громади, що бажають доєднатися? Як їм це зробити? Так, наша мета, Валда, щоб стати великим альянсом однодумців. Досить часто мене запитують, де ж ви зупинитесь? Чим у нас більше учасників з України, тим краще. Альда тепер залучає членів з України. Наша рада приймає членів від України безоплатно. Є тут відповідний інструмент. І ті, хто є однодумцями, ми їх вітаємо в нашій організації. Юрій – прекрасний учасник АЛДА. Є ще дуже багато тут. Для агентств місцевої демократії є також відкриті двері. І я хотіла би також сказати, що в даному сенсі ми, як ЮЛІД, працюємо, ми маємо бути прагматичні. Отже, треба нам знайти партнерів тут в Україні, а також в Європі, які мають відчуття спільної роботи. Це означає, що коли громада надсилає електронну пошту, ми хочемо доєднатися до асоціації, треба знати, що вони привносять, який внесок, якщо не фінансовий навіть. Так, я завжди казала, і вчора я казала, на Європейському соціально-економічному комітеті, я би сказала, гроші. Це і не проблема, і проблема. І те одночасно. Як ви кажете, це не проблема в тому сенсі, що тому що грошей завжди більше, ніж гарних ідей. Це таке базове твердження, досить банальне, але це і правда, тому що якщо у вас є якісь ідеї, плани, які для загального добра громади, то дуже ймовірно, що ви знайдете ресурси. І тут ви з точкою зору ЮЛІД погоджуємося. Багато про свої досвіди гуртування
своїх мешканців, і це те, що може точно бути помічним і цікавим, і важливим для таких же громад, але в інших країнах Європи. Юрію, ви маєте задоволення бути останнім, і відтак, як завжди, нас трішки підтискає час, перепрошую. Юрій Степанець, виконавчий директор Асоціації громадської ініціативи України, власне, громадянське суспільство, громадські асоціації – це те невід'ємне колесо в механізмі під назвою «Україна», так, і громадянське суспільство допомагає в усі трагедії і кризові ситуації, які трапляються в нашій країні. Юрію, якщо можете, розкажіть, будь ласка, де ви бачите роль і конкретно вашої організації, і загалом громадських організацій у відновленні, у збереженні цієї згуртованості, але так, аби нас з вами не звинувачували в тому, що ми грантоїди. Отак. Тому що, погодьтеся, такий дискурс є. І дуже часто громадська допомога сприймається як, ну, ви ж там просто хочете заробити на цьому. Доброго дня ще раз всім. Тут невеличка помилка. Я не голова, не виконавчий директор, а голова правління. Але ну це насправді не така велика. Це менше відповідальності чи більше відповідальності? Поясніть. Складно сказати. Мені здається, що це більш приємна частина, тому що більше доводиться розмовляти з людьми, з нашими членами. І тому ну це така більш приємна частина, так. Бо розмовляти з людьми це завжди приємно. Перепрошую за помилку в програмі. Це все гаразд. Якщо так багато доброго і важливого було сказано переді мною, що ну дійсно складно сказати щось важливе, але ми спробуємо трошки про наш досвід і про те, як ми бачимо. З приводу грантоїдів, не грантоїдів, я, до речі, маю таку думку, що і це вже базується, мабуть, на європейську, в країнах Європейського Союзу, громадські організації – це не, ну, не щось окреме. Та? Тобто це не «а давайте підтримувати громадські організації, бо вони громадські організації». Це просто дуже хороший інструмент. Мені здається, що це один з найкращих інструментів, який дуже наближений до людей, який дуже базується на думці людей, який має добрий зв'язок з місцевим самоврядуванням, і цей інструмент дуже ефективний. Це показує досвід Західної Європи, досвід Східної Європи, що чим влада центральна буде більше делегувати повноважень на, спочатку говоримо про рівень самоврядування, а пізніше наступним етапом, хто ще ближче до людей, це якраз власне громадські організації. Якщо говорити про відновлення, я тут, власне, зробив невелику презентацію на кілька слайдів. Можна, щоб ми в хвилин 5 вклалися і ще завершальні ремарки встигли зробити. Так, добре. Якщо дуже-дуже коротко, ми тут ну, досить багато говоримо про відновлення, і якщо повернутися якби, до перших таких зустрічей, які відбулися ще в 2022 році, то відбулася ну, власне, важлива конференція в Лугано. На цій конференції після дуже довгого, важливого обговорення було прийнято 7 принципів. Власне, 4 з них знаходяться на місцевому рівні. Тобто це те, що власне, залежить від нас самих. Від того, наскільки ми добре підготуємо обговорення, наскільки ми добре визначимо проблеми, наскільки ми залучимо всіх стейкхолдерів, всіх зацікавлених сторін. Так в нас, власне, відбудеться ця добра відбудова. Або може насправді не відбутися. У минулому році, 2023 році, ми за підтримки ЮЛІД провели 230 діалогових заходів в 108 громадах, і фактично все, що я буду далі говорити, воно ну, значною мірою базується на цьому досвіду. Можна сказати, що коли ми вперше приїхали в громади, ми відчули потребу людей поговорити. Це були різні громади від Чернігівської області і до Закарпаття, але і в Чернігівській області, і в громадах Закарпаття люди були готові говорити, вони хотіли говорити.
І вони, і влада з іншого боку була рада власне тому, що можна було поговорити певною мірою більш-менш безпечно. Тому що діалог дозволяє певною мірою безпечно поговорити про складні речі. Не знаю, як в інших країнах, але ну, власне, в нашій країні дуже часто місцеве самоврядування трошки так побоюється говорити напряму з жителями, тому що ну, завжди незрозуміло, ну, що в них в голові, як вони будуть реагувати на різні ідеї. Діалог – це, власне, такий дуже конкретний інструмент, який дозволяє в таких більш-менш безпечних умовах поговорити про виклики, які стоять в громаді. Через діалоги дуже ну, значно простіше планувати відбудову. Тут ми вже говорили про те, що і, власне, Антонелла говорила, що гроші знайти не так проблема, якщо вона базується на добрих ідеях. І до цього можна лише додати, якщо ці ідеї базуються на потребах людей, то тоді ну, стає все більш ну, якби, зрозуміліше і простіше. Тому що коли ідеї для відбудови народжуються не в кабінеті чиновника, а вони базовані на дискусіях, вони базовані на ідеях на вулиці, тому це завжди краще. І діалоги – це дуже важливо якби в моменті, коли ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, можна говорити про нових мешканців, можна також говорити і про нових, і про старих мешканців. Те, що нас здивувало, коли ми проводили діалоги в громадах, люди справді дуже були раді, що їх слухають, коли вони ще бачили, що влада відгукується, тому що, як виявилося, слухати людей – це не страшно, і вони говорять дуже цікаві пропозиції. Тому діалоги – це важливо для того, щоб слухати нових і старих членів громади і, власне, придумувати якісь рішення цих проблем. Діалоги насправді дуже хороший інструмент, оскільки дозволяє певною мірою вирішити якісь старі або задавнені конфлікти, коли вони, може, не проявляються, і можна ну, в безпечних умовах якби більш-менш добре поговорити з групою людей, яка зацікавлена, і можна якби вирішити цю проблему. Також можна використовувати діалоги для інтеграції мешканців. Крім того, діалоги є важливими для того, щоб залучити всіх мешканців до вирішення проблем. Звичайно, що можна поговорити з депутатським корпусом, можна поговорити з різними іншими стейкхолдерами, але коли ми говоримо на таких модерованих діалогах, то це досить такий відкритий процес і можна більше досягнути. Якщо так бути дуже коротко і які інструменти стосовно залучення громадян до відновлення, і не лише до відновлення можна використовувати. То тут я ну, виписав кілька таких порад, які з нашого досвіду минулорічного є дуже важливими. По-перше, чим більше ми говоримо з громадою, тим краще. Не буває якби забагато комунікацій, не буває якби забагато розмов. Юрію, якщо ви дозволите, ми попросимо аудиторію прочитати слайд, а вас є ще в мене є 2 хвилинки okay. перед тим, як ми завершимо. Я вас все-таки розпитаю, як от тим громадам, які хочуть цей діалог, от як пані Олена, як пан Сергій, мають вже свій позитивний досвід, так, хоча робили це, вочевидь, не маючи якоїсь методології, а просто на власному розумінні того, як співдіяти з мешканцями. Як іншим громадам, так, от можете практично порадити, в який спосіб вони можуть використовувати цей інструмент з вашою допомогою? Чи можете вони контактувати з асоціацією, ви приїдете, дасте тренінг, чи проведете медіацію? Чи ось як це відбувається, як використати практично все те, що, про що ви розповіли, чи є на це підтримка, можливо, це Юліт підтримує? От розкажіть, будь ласка.
Завдяки підтримці Юліду нам вдалося видати такий посібник. Сьогодні вже говорили про одну книжку, яку можна купити. Цю книжку можна отримати, власне, безкоштовно, завантажити її можна на сайті Юліду. Тут дуже детально описано досвід українських, тобто цього проєкту, і покрокова інструкція, як можна провести діалог, модерований діалог в громаді. Тобто всі ми знаємо, що таке діалог, це коли спілкуються між собою дві або більше людей. Але якщо говорити про модерований діалог в громаді, то це певний алгоритм дій, як крок за кроком, власне, створити умови, ну, такого, ну, безпечної розмови, коли і представники місцевого самоврядування не мають якихось побоювань відверто говорити з місцевими жителями, і місцеві жителі відчувають, що їх не лише слухають, але і чують. І, власне, є кілька таких, ну, дуже простих речей, як це все можна підготувати. Дуже закликаю завантажити таку книжку. Я, мабуть, про всі аспекти не буду говорити, але тут є і методологія, і вже конкретний досвід, з яких в тих громадах, де ми проводили, так що можна, так, ну, бути. Я правильно розумію, що до асоціації вашої можна звертатися за потреби, якщо необхідна, наприклад, медіація, ви можете пошукати ресурси, допомогти. Можна звертатися до нашої асоціації, можна знайти дуже багато інших контактів безпосередньо в цій книжці інших організацій, які займаються діалогами, медіацією і, так, ну, і. Дякую. Я думаю, що я зараз, як завжди, про своє пронаболіле, про освіту. В освіті і до Великої війни, а зараз тим більше, надзвичайно велика проблема – це оптимізація шкіл, а зараз їх потрібно не те, що оптимізовувати, потрібно відбудовувати і пояснювати, чому ти відбудовуєш тут, а не тут. Я знаю, що в пана Сергія була своя весела історія, як пояснити мешканцям, так, чому ми не можемо в Широкому відбудувати школи, чому доцільніше в Червоній відбудовувати і довозити дітей. І це теж такий важливий елемент діалогу з громадою, тому я думаю, що це практичне напрацювання дійсно може допомогти. У нас залишилося буквально кілька хвилин, і я думаю, що найдоцільніше і найцінніше буде дати ще кілька слів на завершення саме пані Олені та пану Сергію, як тим, чия думка самих громад має чутися, як на мене, в першу чергу. У нас ця розмова, вона про згуртованість, так, і ви, пані Олено, дуже класно розпочали, власне, з історії в своїй громаді. Вочевидь, ситуація змінюється. Так? Те, яким був стан мешканців громаді в квітні 22-го, яким він є зараз, він, мабуть, різний, я припускаю. Так? Як і вся країна, ми переживаємо ці емоційні хвилі, і десь відновлення мало би йти швидше, але воно йде повільніше, і є фрустрація, є, скажімо так, розчарування, нерозуміння, як жити далі. Як ви працюєте ось з цим, зі згуртованістю в умовах війни, яка продовжується, і з відновленням, яке, ну, не відбувається так швидко, як того би хотілося? Це питання і до вас, і пане Сергію, до вас, якщо можна, кілька хвилин. Що хочеться сказати, не все так гладко і не все так добре у відбудові. Дійсно, держава багато чого зробила, є відновленням, і всі громади, які зараз не в окупації, мають можливість, вони використовують активно цю програму і людям дають житло. Але, на жаль, мені дуже б хотілося бачити пані Азархіну, мені, бо теж. Я готувала саме їй питання. Я завжди на зустрічах, я з нею зустрічаюся, стараюся рухати є відновлення вперед. Тому що для такої громади, як моя, мені важливо залишити людей у громаді. Це найважливіше. Але, на жаль, для моєї громади втрачена можливість. Втрачена можливість у чому? Тому що 2 роки пройшло, за 2 роки по є відновленню, ми отримуємо по повністю зруйнованому майну або сертифікат, або гроші на відбудову. Люди добрі, але 2 роки пройшло, у мене люди не ледарі, не сиділи склавши руки, і люди те, що могли, вони робили. І в більшості людей стоїть коробка. Що робити далі? І ми постійно ми кричимо державі, задаємо, закидаємо їх листами, пишемо, питаємо на таких зустрічах, що робити цим людям. Бо ті люди, які мали дачу, вони купили. І це мінус у тому, що пройшло 2 роки, люди виснажилися жити у родичів, друзів, знімати житло. Вони виїхали просто з наших громад, вони купили житло і поїхали
в інші громади жити. Тому велика порада іншим громадам, які, дай Бог, якнайшвидше будуть виходити з окупації, які якнайшвидше будуть відбудовуватися, щоб була можливість використати всі можливі ресурси, які тільки є, для того, щоб залишити мешканців в громаді і використати усі можливості. Для молоді там той самий TikTok, Instagram і ще що там у них є. Ми залучаємо все повністю. Для бабусь листівки, соцпрацівників, бо всю інформацію треба донести до людей. І просто-напросто навіть кожному голові, заступнику, іншим працівникам ради зустрічатися з людьми на вулицях. Просто на вулицях, не сидячи в кабінетах. Коли запитають у мене, коли у вас прийомний день, у мене такого в громаді не питають. Люди можуть мене постійно бачити на вулиці у себе. Тому старайтеся залишити людей у громаді, бо не буде України без людей. Дуже дякую. А, пане Сергію. Да, по... About the є-відновлення систем. Чаємо людей тим, даже, що є є-відновлення. Чому? Якщо по є-відновленню ми залишаємо людей, люди можуть подати документи і відбудувати свої домівки, зробити капітальні ремонти і залишитися в громаді, залишитися в селі, жити, працювати, будувати. То по її руйнуванню, повірте мені, в мене в селі, якщо я вам зараз скажу, я не знаю, новина для вас, не новина, ми нараховуємо, коштує в середньому 1,5 мільйона будинок. Як ви думаєте, людина залишиться в селі жити? Ні, вона поїде в районний обласний центр, а може й далі поїде, там купить будинок. Тому ми стукали, ми не просили щось змінити, але ми розуміємо, може ми не праві, може дійсно повинен бути вибір для людей жити або в громаді, де вона втратила будинок, або купити будинок в другій місцевості. Для нас би краще було б, щоб прописали, що дійсно може людина отримати ці кошти, але для нового будівництва в цій громаді, де вона втратила будинок, або купити будинок, але в цій громаді, де вона втратила цей будинок. Ну, отак. По цивільному населенню я вам хочу сказати, що в нас працює держава, є відновлення раз, допомога з місцевого бюджету два і, звичайно ж, донори. Звичайно, донори є, приїжджають, допомагають і будівельними матеріалами, і також приїжджають бригади, які самі ремонтують будинки. І на сьогоднішній день вже 60% громадян до мене повернулися. А скажіть, з моменту звільнення Херсонщини і, відповідно, припинення обстрілів вашої громади, чи повернулися люди, чи навпаки виїздять? 60% вже повернулися в громаду. Так. На сьогоднішній день, да, звичайно, внутрішньо переміщених осіб в нас небагато, тому що всі виїжджали від нас, вони приїжджали. Але на сьогоднішній день 46 осіб до нас приїхало. І проблема з будинками, які повністю зруйновані, і в людей нема документів на ці будинки. Вони не можуть податися на є-відновлення. І я зараз займаюся тим, щоб знайти модульні хоча б будинки, тому що дякую, це що родини багатодітні. Да. Пані Олена хитає головою, вочевидь, має досвід з модульними, але нам в чат, дякую, що нагадали, нам в чат прийшло запитання від когось з норвезьких партнерів щодо готового житла. Я так розумію, що це якісь модульні будиночки, і питання полягало в тому, чи є в цьому потреба, якщо так, щоб дали контакти, я так розумію, громад, які в цьому зацікавлені, я думаю, організатори можуть тут посприяти. Я хочу ще додати, хочу сказати, ми говоримо про відновлення, про наші громади, які вони зруйновані, як їх треба відбудовувати, але ми не повинні забувати, що війна триває. Звичайно. Ви розумієте? Звичайно. Війна триває, і війна недалеко. Від нашої громади війна недалеко. В нас постійно чути вибухи, постійно є руйнування біля наших сусідів.
Це так. Тому... Проте в вашій громаді, як і в Іванівській громаді, залишаються родини, залишаються діти. І коли ми знову ж таки говоримо про відновлення, це не просто відбудувати школу, це подумати, як ми тут і зараз можемо відновити доступ до освітніх послуг чи будь-яких інших послуг. Я вам надзвичайно вдячна за цю розмову. У мене таке відчуття, Юрію, що потрібен діалог між гілками влади, тому що у громад є практичне розуміння того, як цю згуртованість забезпечувати, яких інструментів бракує, які працюють, які ні. І я вдячна Юріду, що дає можливість це саме громадам озвучувати, і особливо тим громадам, які, можливо, не завжди на слуху. Я вам надзвичайно вдячна і передаю слово Яну нарешті вам знову. Дочекалася. Дякую. Перепрошую, чи затягнули? Ні, все в порядку. Всього-навсього 5 хвилин. Не рахується. Дякую вам, Анна. Дякую учасникам і учасницям цієї панелі. Знаєте, наше завдання сьогодні було такий максимально широкий досвід представити. З різних сторін подивитися на відновлення і на створення сталих громад. І я для себе відзначила, що протягом усіх трьох панелей були думки, які перетинаються, що, власне, нам і говорить про те, що істина, вона завжди на перетині. Майже на всіх панелях говорили про те, що треба питати у людей, треба спускатися на рівень будинку, обійстя і питати, що вони, власне, хочуть, як вони бачать відбудову своєї громади. Говорили про те, що не треба чекати. Правильно, пан Сергій говорить про те, що війна триває, скільки вона триватиме, які ще населені пункти постраждають, ми не знаємо, але уже планувати цю відбудову потрібно сьогодні, тому що процес довгий. Щоб не було типових будинків і типових шкіл, в яких усі ми навчалися і знаємо, що від Тернополя до Луганська однакової моделі школи стоять, щоб цього не було, треба вже сьогодні про це думати і працювати, тобто це процес довгий. Говорили на всіх панелях про те, що відбудувати краще, ніж вчора, ніж було до повномасштабного вторгнення, це не означає поставити замість старих дерев'яних рам нові металопластикові, так? Це означає абсолютно інакше подивитися, перевинайти, можливо, в чомусь саму логіку існування громади. Всюди говорили про необхідність взаємодії між державною владою і громадами, причому громади мають бути тут абсолютно суб'єктними. І для цього потрібне законодавство, для цього потрібна фінансова база і на шляху до євроінтеграції української, подальшого нашого вступу в Європейський Союз, це теж важливе питання, яке нам треба буде пройти. І, звісно, що без згуртованості, про яку ви сьогодні говорили, усе це втрачає сенс, тому що лише коли ми разом, ми можемо подолати величезні виклики, величезний виклик війни і величезний виклик відновлення, який у нас попереду. Тому дякую всім величезним, хто брав сьогодні участь в обговоренні, хто слухав, хто ставив питання, хто не залишився байдужим. І я впевнена, що ідеї до вас прийшли, своє бачення до вас, як воно, я впевнена, уже було, але, можливо, якісь нові думки з'явилися з приводу того, як, власне, будувати сильні громади, які забезпечать в подальшому стабільне і таке sustainable, так, відновлення. Дякую всім, дякую, що долучилися, і до зустрічі.